Друзі, вітаю! Дональд Трамп у разі перемоги на виборах у Сполучених Штатів планує послабити або взагалі зняти санкції із так званого російського диктатора Владимира Путіна. Про це пише Bloomberg. Те, що ми робимо з санкціями, це відштовхує всіх від себе, каже Дональд Трамп. Він планує послабити обмеження проти Російської Федерації, якщо переможе на виборах. Його попросили прокоментувати, чи думав він коли-небудь про послаблення або скасування санкцій проти Росії як частину угоди, про яку він говорив, щоб покласти край війні в Україні. На що Трамп відповів дуже недвозначно: так, тож те, що ми робимо з санкціями, це відштовхує всіх від себе, тому я не люблю санкції, сказав Трамп. Я знайшов їх дуже корисними з Іраном, але з Іраном я навіть не потребував санкцій так сильно. Я говорив про це, Китай і Росія перебуває у схожій ситуації. Я сказав Китаю, я поінформував людей, я не думаю, що Китай поганий, але я дав людям зрозуміти, що Китай обкрадав цю країну протягом 30 років. При кожному президенті я єдиний, хто отримав величезні суми грошей, сотні мільярдів доларів від Китаю, наголосив Трамп. Трамп далі продовжив, що він при ньому, значить, Росія не могла окупувати частину території України, при ньому Путін не вторгався і при ньому Путін не рухався далі. Далі він почав звинувачити дуже сильно свого суперника на виборах Джо Байдена і після чого сказав, що буде шукати спроби так званої угоди. Для нас зараз дуже небезпечна історія через те, що дійсно, ця угода може рухатися, але не просто так придумали фразу жодного слова про Україну без України. Дійсно, ця історія може піти дуже-дуже швидко, і вже зараз треба готувати аргументи, містки дружби. Ну от потрібно зараз вже домовлятися з командою Трампа, тому що ризик його перемоги надзвичайно великий. Також в Китаї зараз несуться новини про те, що начебто в Сі Цзіньпіна стались проблеми зі здоров'ям на з'їзді комуністичної партії. Поки що це не підтверджено. Багато хто говорить, що це жовта преса. Ну от, а Джо Байден сказав, що зніматись не буде, поки лікарі не прийдуть і йому не скажуть це зробити. Зробив таку дуже недвозначну заяву, в ній, мені здається, кілька разів повторився, але попри це все рівно впевнений в тому, що буде далі рухатися в виборчій кампанії, що насправді дуже сильно понижує його шанси і шанси демократів. Ну, але подивимось, є велична наука соціології, вона точно дуже-дуже скоро дасть відповідь. Не тільки лікарі, тому що ми бачимо, донори дуже сильно за цим слідкують. Друзі, це коротка інформація, просто заява Трампа, що буде намагатися влаштувати супершвидкий мир, в тому числі можливе зняття або обмеження санкцій. Друзі, напишіть в коментарях, наскільки це для нас катастрофічно. Так чи ні? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube-канал. Ви знаєте, нас атакують росіяни, їхні боти хочуть понизити видачу. Ми ж навпаки з вами її повинні піднімати. Це перше. Друге, я дуже вас прошу зробити донат на 127-му бригаду для Сергія Нитки, щоб можна було закупити дрони, Ребе та Мавік. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.